Пані Наталі, доброго дня. Центр соціальних служб Смілянський веде активну роботу. Ви, як фахівці, продовжуєте розвивати сімейні форми виховання. Сміля, розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Дійсно, так, ми як уже давно співпрацюємо, і сім'я є основним захистом і розвитку, є основою розвитку дитини, тому ми намагаємося всі наші зусилля, всі наші здобуті знання вложувати саме у сім'ю і розвиток дитини у сім'ї. Так, у нас є у центрі заснована група взаємодопомоги прийомних батьків та батьків-вихователів, які із розвитком патронату долучилися до нашої групи. Що саме означає ця група взаємодопомоги? Раз на місяць ми з батьками зустрічаємося, які виховують дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, і даємо відповіді, шукаємо разом відповіді на запитання, які виникають у них за час виховання дітей, які мають травматичний досвід у своєму житті. Яким чином вдавалося надавати допомогу сім'ям саме під час карантину, коли був обмежене спілкування, були карантинні обмеження, запровадження? Тривалий час ми не зустрічалися, це було пов'язано із карантином, який був запроваджений у нас в Україні. Але послаблення карантину дало нам можливість із отримання усіх протикарантинних заходів зустрітися із батьками. І цю зустріч ми провели у Гранд-парку в ресторані, де зробили своє рідний оберіг свічку. Да, і провели невеличку зустріч, присвячену тим питанням, які у батьків виникли за час карантину. Уже та атмосфера і довіра, яка створена між нами, налаштовує їх на співпрацю, на довіру. І ми пропрацювали ці всі питання, які в них виникли, почаювали. І з гарним настроєм усі повернулися додому. У нас у Смілі зараз діє 2 дитячих будинка сімейного типу і 7 прийомних сімей, да, в яких виховується близько 25 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Крім того, що ці сім'ї постійно перебувають під соціальним супроводом нашого центру, ми взаємодіємо з ними і намагаємося їх підтримати пошуками благодійниками, да, які можуть допомогти. І таким благодійником є наша Смілянська швейна фабрика, яка дитячим будинкам і прийомним сім'ям цього разу надала постіль, да, постільну білизну, яка є дуже важливим для дітей, тому що одні діти приходять, інші уходять зі сім'ї, і їм потрібно батькам забезпечити. Да? То ми щиро дякуємо нашим благодійникам кожного разу за їхню доброту, щирість і допомогу дітям, які виховуються у наших сім'ях. Пані Наталю, на базі міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді тривалий час діє батьківський клуб. Розкажіть, будь ласка, про нього, про його роботу. Однією із підтримки сім'ї, здорової сім'ї, є проведення наших тренінгових програм «Батьківство в радість». Щотижня ми із батьками на базі нашого центру зустрічаємося і працюємо у тренінговій формі. Теми спілкування і занять різні, від вчимося турбуватися про себе, яка є основою саме батьківства, і до формування дисципліни, формування взаємозв'язку з дітьми, проживаємо підлітковий вік дітей спільно з батьками, яке зменшує потім напругу, коли вони підходять до цього віку вже в цьому періоді. Окремо хочемо зупинитися на роботі із дітьми саме. Це різновікові тренінгові групи, відповідно запиту дітей. Ми говоримо тут з ними про ефективну комунікацію між собою, це зі старшими дітьми. Формуємо навики безпечного користування інтернетом, особливо це важливо для підлітків, бо батьки часто звертаються з запитом до нас на тому, як зменшити час проведення дітей в інтернеті. І одним із основних це є сформувати у дітей щось цікавіше, чим в інтернеті. І тому вони з задоволенням, здавалося, чому вони сюди ходять, але вони з задоволенням приходять і діляться з нами враженнями. Із меншими дітьми ми працюємо над формуванням навиків дружби
І тут є такий ще окремий тренінговий курс, як формування безпечної поведінки в соціумі, да? Спілкування з незнайомцями, як себе поводити, коли до тебе звертаються до незнайомців. І старшими ми говоримо про кохання. Для них це така дуженно цікава тема. Скажіть, будь ласка, чи є складнощі в розвитку сімейних форм виховання саме в нашому місті, в Смілі? Потреба в нас є саме в кандидатах у прийомні батьки і батьки-вихователі, тому що основою виховання дитини є сім'я. Да? І ми знаємо, що зараз проходить в нас в Україні політика деінституалізації, да? Повернення дітей із інтернатів до сім'ї, бо сім'я є основою розвитку цілісної дитини, здорової дитини, з її, де буде забезпечуватися всі її потреби, саме такі як спілкування, любов, прийняття її такою, як вона є. Тому хто має бажання, хто має поклик серця, ми завжди радо і з великим задоволенням запрошуємо вас, звертайтеся до нас. Ми знаходимося в готелі «Сміла» на 2-му поверсі, кабінет 218-217. Готові співпрацювати, навчати і давати якісний соціальний супровід цих сімей, які будуть виховувати дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.